Вас вітає компанія ВАК Електросервіс. Сьогодні в роботі авто Volkswagen ID4, Китай, 21 рік випуску. Дане авто має проблеми темного екрану, де потребує оновлення прошивки основних електронних блоків та блоку мультимедіа головного пристрою. Також бажанням клієнта було українізувати авто. В результаті проведених робіт ми отримали актуальну європейську прошивку, українську мову на борту, можливість вибору інших європейських мов та багато іншого.